третю неділю триває інтенсивна підготовка зведеного кінологічного парадного розрахунку на базі військової частини 3027 Національної гвардії України. За цей час проведена значна робота щодо вдосконалення і стройової майстерності особового складу, а також безпосередньої підготовки службових собак. За цей час значна увага була приділена такому основному елементу підготовки, як соціалізація службових собак. Це, зокрема, їхнє звикання один до одного, а також до інших військовослужбовців зі військових частин. До участі в параді долучено більше 30 кінологів зі службовими собаками. Йти вони будуть в складі зведеного кінологічного підрозділу в кількості 32 військовослужбовців і 32 службових собак. Був зі своїм службовою собакою Річ. Річ у мене пес молодий, ось енергійний. Будемо вперше брати участь в параді. Готуємося стройовим, ходимо. Наш особовий склад готовий повністю віддатися цьому заході. Ми тренуємося в загальному, всіх 40 чоловік. У нас є запасні, також люди, які там, не дай Бог, якісь там будуть моменти. У нас є яким замінити. Я в першу чергу хочу сказати, що парад 30-річчя – це доволі серйозний захід для загалом для військових формувань. Коли в дитинстві хотів побувати на параді, дійсно, а брати участь взагалі – це для мене здійснення мрії.